У Відні за круглим столом зустрілися благодійники місцевого фонду «Карітас» та представники Мукачівської греко-католицької єпархії. З 2014 року віденські благодійники допомагають Україні. Чимало вантажів відправили на Схід, а після повномасштабного вторгнення Росії в Україну знову об'єднали свої зусилля. Ми співпрацюємо з українськими благодійниками з 2014 року. Відправляли пакети гуманітарної допомоги на Схід. Ми раніше вже співпрацювали з Ужгородом. Сьогодні зустрілися з єпископом та представниками благодійної організації «Карітас» на Закарпатті. Тому що ми й надалі хочемо продовжити нашу роботу. Ми з першого дня знаходимося на всіх вокзалах Австрії і надаємо допомогу переселенцям з України. Вже кілька тисяч осіб оселилися тут. Під час зустрічі австрійські колеги пообіцяли в подальшій підтримці. Зокрема, кажуть, вже готують черговий вантаж для допомоги Україні. На наступному тижні ми готуємо вантаж гуманітарної допомоги Україні. Це продукти, пакети для особистої гігієни. Ми вже отримали цю допомогу, і найближчим часом вона буде доставлена в Україну. Нам потрібно об'єднати свої зусилля, щоб зупинити цю війну. Домовилися і про подальшу співпрацю. Зокрема, з допомогою Віденського благодійного фонду «Закарпатські священики» планують ближчим часом реалізувати ще один проєкт в Ужгороді. Так як багато людей проживають у спортивних залах, у школах, то вони постійно потребують, наприклад, чистої білизни, потребують того, щоб ми прали білизну, щоб ми прали їхню одіж. І було обговорено те, що ми отримуємо великі пральні машинки, і так будемо старатися, наш Карітас буде старатися про те, щоб люди, які є в тих великих залах, перебували, могли мати постійно чисту білизну. Ми сподіваємося, що свято Пасхи ми будемо зустрічати з великою перемогою Ісуса Христа і перемогою нашої батьківщини. Представники духовенства вірять, що вже ближчим часом над Україною знову буде мирне небо. Україна святкуватиме День світлої перемоги.